надав біометричний паспорт, потрапив в Україну. З нового року Україна впроваджує нову систему перетину кордону для іноземців. Першим необхідним обладнанням забезпечили пункти пропуску на кордоні з Росією та два міжнародних аеропорти у Києві. Кабінет міністрів за дорученням РНБО затвердив перелік країн міграційного ризику. І, безумовно, серед цих країн найбільші проблеми ми маємо з Російською Федерацією, з якою перетинають кордон і шпігуни, і диверсанти, і провокатори. Тобто це є серйозна проблема, і з наступного року ця проблема буде вирішуватися. На цей час до впровадження біометричного контролю на українському кордоні готові 157 стаціонарних пункта пропуску. 126 з них вже підключені до баз даних Інтерполу. На другому етапі такими ж системами забезпечать малі прикордонні пункти місцевого значення. Ці бази даних дозволять нам війти в десятку стран з найкращою верифікацією пересікаючих границю. Наприклад, ми вже зараз входимо в десятку стран по количеству запросов и ответов с базами Интерпола, что дает более высокую гарантию того, что к нам не будет попадать криминальный элемент. З країнами Євросоюзу чи Канадою, чи іншими державами, з якими Україна має плідну співпрацю та обмін даними, проблем не буде, упевнений міністр внутрішніх справ. Натомість нова система допоможе взяти на облік вихідців з країн Близького Сходу, Азії та, власне, росіян, які намагаються нелегально потрапити на територію України.